ColoBridge – це німецький корпоративний провайдер, експерт з хмарних рішень, IT-інфраструктури та штучного інтелекту. Ми з 2010 року зберігаємо дані клієнтів у німецьких дата-центрах Equinix та Telehouse. Вони входять у топ-3 дата-центрів у Європі, а їхніми клієнтами є такі компанії, як AWS, Azure, Google Cloud Platform та IBM. Ми надаємо в оренду приватні, публічні і гібридні хмари, виділені сервери та можливість зберігати бекапи. А для запобігання зупинки важливих сервісів мігруємо дані у комфортний для бізнесу час. Фахівці ColoBridge реалізують індивідуальні проєкти, за потреби інтегруються у бізнес-процеси, беруть на себе підтримку та адміністрування. Якщо ви прагнете покращити ефективність маркетингу та продажів, запропонують готове рішення на базі машинного навчання та аналітики. А служба технічної підтримки доступна цілодобово та розмовляє українською. ColoBridge – здоровий пульс вашої IT-інфраструктури.